Доброго дня. Підводимо підсумки. Цей тиждень був багатий на події, звичайно, багато з них такого міжнародного масштабу. Хотілося б почати з того, що британський прем'єр-міністр Тереза Мей сказала, що вони таки розроблять нові санкції проти Росії, але вводити їх не будуть. Те, що я казав минулого разу, хто слухав передачу, що дуже важко західним цивілізаціям, західним урядам активно і жорстко боротися проти Росії, їм не вигідно, вони також втрачають гроші. Нагадаю, за що це проблема? За те, що отруїли британського підданого, колишнього агента ФСБ. Так, була загроза масовому отруєнню людей, і Британія вислала тільки 23 дипломатів. А щось серйозніше вони розробили, але кажуть, що не будуть поки що вводити. Ну, це передбачено. Потакання фашистським лідерам – це одна з головних ознак ліберальних демократичних урядів, починаючи ще від Гітлера і Муссоліні, навіть так. Ось, дуже важлива подія, звичайно, напевно, що з'явилася інформація, і вже підтверджена інформація, що через мережу Facebook було злито 50 мільйонів особистих даних користувачів Facebook. І цим скористалася під час виборів президента Америки. Мало того, ці дані були злиті. На протязі 3 років вони зливалися планомірно, нібито на наукові дослідження, якими керували, вгадайте, якими керувала людина, один академік Олександр Коган. Гадайте, з якої він країни. Правильно, не з Монголії. Ось, ви розумієте, що він з Росії. Так, це страшний скандал. Це страшний скандал на весь світ, тому що Фейсбук є найбільшою соціальною мережею. Він одна з найстарших мереж і найшановніших була завжди. Але той факт, що керівництво Фейсбуку знало на протязі 3 років, що особисті дані зливаються, так, нібито для дослідження, насправді з метою, яку ще треба доказати, яка її ціль остаточно була, це, звичайно, ганьба. Наприклад, дуже багато інших соціальних сітей, як Twitter, там, Telegram, вони закликають витирати акаунти з Фейсбука, закінчувати Фейсбук, тому що він підвів усіх своїх користувачів. Ось, ну, наприклад, Ілон Маск, знаменитий винахідник, він вже видалив акаунти Tesla і X-Space з Фейсбука. Там у нього було щось 5 чи 2 мільйони підписників, ну, це вже сторінок немає. Голова Фейсбуку Цукерберг вже вибачився за це, сказав, що це недогляд і так далі, що буде виправлятися. Ну, я не знаю, тому що якщо ви пригадуєте, скільки наших українських діячів, які писали в Фейсбуці про агресію Російської Федерації, скільки їх відразу банили. От ти вже вживеш слово там москаль, і тебе можуть забанити. Мене особисто декілька разів так банили. Банили людей на місяць, на два, наших відомих журналістів, письменників. Це, от бачите, Фейсбук працював не на, скажімо так, користь України всі ці роки, починаючи від російської агресії. Тому треба бути, напевно, обережним. Але поки що, ще раз повторюю, рівноцінній заміні Фейсбуку, як не тільки месенджеру, так, але й соціальні сітці з новинами і так далі, немає. Ні, Твіттер цю функцію поки що заповнити не може. І дуже багато людей взагалі вважають Твіттер занадто складним чомусь для користування. Але таке воно є. У Франції затримали колишнього президента Ніколя Саркозі. Виявляється, пан Саркозі брав гроші від колишнього вже покійного тирана Лівії Муамара Каддафі. І цими грошима спонсорував свою кампанію. Бачите, взяли президента і заарештували. Нічого страшного. Франція в демократичній державі. Ми тут боїмося через наших деяких діячів. Трошки якось, що Захід подумає. Ось. Крім того, взагалі, до речі, якісь такі цікаві речі сталися. От зовсім недавно заарештували колишнього лідера Каталонії, так, пана Пучдемона. Його затримали при переході кордонів з Данії до Німеччини. Він збирався до Брюсселю. Його арештували. Нагадаю, що йому загрожує до 30 років ув'язнення за підбурювання проти додержавного заколоту. Так? Ось, і теж все в порядку, і теж все в порядку. А в нас цілком подібна річ, чомусь виникає хвилю емоцій і якихось таких дивних речей. Тому що на цьому тижні затримали знамениту льотчицю Надію Савченко, так, у нас в Україні. За що її затримали? Її затримали за спробу державного перевороту. Ну, звичайно, що
ця спроба доведена не буде в суді, ну, тому що в них не замахнулись забагато. Доведуть тільки причетність до перевозки зброї. Це закінчаться ті всі суди, побачите. Тільки причетність до незаконного перевозки зброї. А я би ще також судив, тому що можна судити за підбурювання до державного перевороту, як пана Пучдемона. За те, що вона вже навіть при затриманні сказала, що ЛНР і ДНР не є терористичними організаціями. Ось. Ну, для мене та Савченко давно була вже, скажімо, взірцем того, настільки схематично працюють ФСБ, тому що те, що мало відбутися, от, наприклад, в Україні, так, оці розстріли, то, що говорили, звичайно, що воно би не вдалося. Ну, бачите, їхні горе-виконавці, вони якби кидали гранату, то собі за халяву попала, напевно, швидше. Але те, що от схемка така, вербовочка, засилання, так, і переворот чи якийсь хаос в будинку парламента, це вже проходили не раз. Останнє, нагадую, ФСБ хотіли зробити таке в Чорногорії. У них не вийшло в Чорногорії. В Чорногорії не вийшло і в Україні вийшло. А майже 20 років перед тим у них це вийшло в Вірменії. І ще в деяких азіатських державах. Одна і та сама схемка. Тому мені дійсно якось ті люди, які думають, що до сих пір, що Савченко, ну, заплутана. Так вона заплутана. Вона заплутана тим, що вона така, напевно, народжена заплутана. Але річ не в тому. Вона зробила злочини проти України. І не треба казати там от дуже багато, що от, а що Порошенко ліпший, що, ну, це так не можна говорити. Прямий підрив от самих підвалин держави – це дуже серйозний злочин. Але це буде тільки замах. Нагадую, що цього не докажуть в суді. Вона оголосила голодування, звичайно. Ну, це таке, я сказав, що я не буду про неї говорити довго і не хочу, тому що це дійсно збитий льотчик для мене. Скажу лише одне, що оця Савченко всім нам буде урок, що ми останній раз собі зліпили кумира всі, і треба дуже-дуже-дуже бути обережним. Дуже. От, наприклад, Юлія Тимошенко сказала, що треба було і відразу йти на психологічну експертизу, на лікування довге. Питається, чого ж ти її першим списком номерів поставила? Хто буде нести політичну відповідальність за те, от, за феномен Савченко? Юлія Тимошенко? Чому ні? Вона ж неї зробила першим номером в цьому списку. Чи адміністрація президента, яка дала їй Героя України? Я ще раз кажу, не треба. Всі люди так думали. То себе карати і бити не потрібно. Але вчитися потрібно. Але дехто, хто має бути розумніший від усіх нас, простих людей, повинен би понести відповідальність. Так, тому що люди, які близько знали, і хто така Савченко, які стоять на керівних посадах нашої держави, повинні розуміти, були відразу, що це таке є. Наприклад, особисто для мене, крім тої Савченко, дуже такою неприємною новиною цього тижня було це обшуки в новій пошті. Нагадую, нова пошта – це бізнес, дійсно поставлений з нуля. І він фактично зараз, як відомо, не належить якимось олігархам, тим чиновникам, якось сам собі збудувався ось. І вирішили, напевно, його рейдернути. Хто каже, що це не так, мені слабо в це віриться по тій простій причині. Бо звинувачують нову пошту в незаконних переводах грошей, в транспортуванні алкоголю і наркотиків. Ну, багато таких речей. А, не сплаті податків. Ну, багато в чому. Ось. Але, я думаю, все ж таки це просто жирний шматок пирога власності, який вже хочу ділитися. Я, яка би не була нова пошта, хоча мені подобається і сервіс, мені подобається і антураж, вона виглядає чисто європейською системою. Я думаю, що швидше за все проста рейдерська атака наших оцих людей, які не можуть ніяк наїстися. Бо бюджету завжди-завжди буде мало. Прем'єр Гройсман був в Івано-Франківську. Ну, він сказав, що потрібно розривати відносини з Російською Федерацією, бо це піде Україні тільки на користь. Я знаю, скільки вже років ми воюємо з ними. Кому треба ще доказувати, що з Російською Федерацією потрібно розривати відносини? Це заяви просто передвиборчі, напевно, тому що вже всі тільки виборами. Це смішно і сумно чути, що когось треба ще переконувати в необхідності розриву будь-яких відносин з Росією, включаючи культурні, напевно, любі. А візовий режим до сих пір ще не введений, хоча говориться дуже серйозно. Ось. В нашому місті що ще було? Ну, напевно, крім того, що сніг і по вулицях пройти і проїхати неможливо, це однозначно. Я такого бардака не бачив з тої страшної зими 95-го року, здається, коли випав сніг, і падав він 5 місяців, він падав постійно. Це просто... Невже нема дійсно тих служб?
Невже так мало платять, ніхто не хоче прибирати, працювати на снігом? Тому що в центральній частині міста, не кажу проїхати, пройти просто неможливо. Ну це жахлива річ, це не європейське місто. Ось, крім того, що хотілося б ще сказати? А, наприклад, що президент Порошенко відкрив дитячий садочок. Прекрасна новина. На відкритті дитячого садочку він розказував про безвіз з Катаром. До речі, також відбувся на цьому тижні. Я знаю, яку дати оцінку цьому. Президент їде, відкриває садочки. Тобто, в принципі, після цього дивуватись освяченням ліфтів чиновниками нижчої категорії вже якось не доводиться. Якщо президент країни відкриває дитячий садочок. Розумієте, якось так є. Все дуже і дуже, бачите, успіхів в них немає. А нові рейтинги доказують, що рівень і рейтинг пана Порошенка не то, що не перший, навіть не другий, навіть не третій, а четвертий. І саме можливо тому пішов парад оголошення себе кандидатами в президенти. Навіть Наталя Савченко сказала, що буде йти в президенти. Ну, напевно, палата номер 6. Коронація буде завтра, так, буде президентом. Так. А ось, наприклад, Віталій Кличко. Це хороша новина, напевно, тиждень. Він вирішив, що також, напевно, буде йти в президенти. Ось, цих кандидатів в президенти буде так багато, що я не знаю, як ми цей рік переживемо, бо нам буде все нудотніше і нудотніше і нудотніше. Я бажаю, напевно, я вже боюся бажати весни, бо знову не прийде. Просто зберігатися спокій і все буде добре. До побачення.